Всім доброго дня, шановні жителі міста Заставна, село Вербівці, села Малий Кучерів. Я хочу вас привітати з наступаючими різдвяними святами. Всім побажати міцного здоров'я в першу чергу, злагоди у ваших сім'ях, у вашій родині, в ваших домівках, щоб все у вас вийшло і на роботі, і в бізнесі, всюди, всюди, всюди. Хотів би щиро всім подякувати за цей рік, що ми прожили. Всім працівникам, хто має відношення до ВТГ, щиро вам всім дякую. І маю надію, що слідуючий рік, що ми, як Бог дасть дочекати знову до різдвяних свят, будемо один одного вітати і будемо тішитись, що цей рік був кращий, як за той, що попередній. Дякую всім працівникам і школи, і керівникам усіх організацій. Щиро-щиро хочу подякувати, напевно, саме більше хотів би подякувати лікарям за той рік, який ми пережили, бо рік був нелегкий з ковідом, то я вам щиро дякую, дай Боже вам здоров'я. І щоб це, що ви пережили за ці ковідні періоди, щоб це в життю і у вас, і ні у кого в нас більше не повторювалося. Саме ще хочу щиро подякувати усім учасникам бойових дій, хто до цього приклав свою руку, свої кошти, але особливо тим хлопцям, хто там побував, хто там на даний момент є. Хлопці, так само щиро вам дякую за ваше відношення до нашої держави, до нашої країни. Щиро вам дякую за ваш патріотизм, за вашу сміливість. І так само хочу вам, вашим всім рідним, близьким, дітям побажати міцного здоров'я. Щиро вам дякую. Хотів би особисто ще щиро подякувати нашій землячці. Я її завжди називаю Люся. Люся, я думаю, що від усіх діток, від їхніх батьків, від діток учасників АТО, кому всі, від діток з особливими потребностями, від особливих дітей, скажімо так. Хочу подякувати тобі, побажати тобі здоров'я, тобі, твоїм дітям, твоїм рідним всім. Здоров'я тобі, бо ти там, ми рідко бачимось. Я щиро-щиро тобі дякую, тобі дуже добре серце, щира душа, гарних тобі різдвяних свят, бо я думаю, що ви святкуєте там трохи раніше, як ми, але нічого не буде, як ти будеш два рази святкувати. Я, по крайній мірі, тобі бажаю щасливих свят і гарних цих різдвяних свят. Хотів би подякувати, Люся, твоїм батькам, твоїй мамі побажати здоров'я, так само гарних різдвяних свят. Ну і чекаємо тебе завжди тут. Будемо раді бачити. Ще раз тобі хочу подякувати від усіх жителів. І з села ми трохи на села дали, і тут роздали. Щиро тобі дякую. Всього вам всім найкращого. Thank you.
ситуації Заставнівщини. Хочу подякувати Евкен, Людмилі, Люсі, котра проживає у Германії, за те, що не забуває про дітей наших атошників, учасників ООС. І хотів би, щоб так далі працювали і подякували. До цієї акції також долучилися депутати Заставнівської міської ради 8-го скликання. Це Поцаренюк Людмила Вікторівна, Радиш Орися Миколаївна, Ткач Орися Миколаївна, Турецький Володимир Дмитрович, Топольницька Орися Іванівна, Лунгол Ліана Юріївна, Северин Ігор Мирославович, Левицький Дмитро Васильович, Ливанін Руслан Валерійович та Ливаніна Інна Ігорівна. Дорогі дітки, дорослі, вихователі, розкерівники, всі-всі присутні в залі. Сьогодні, у такий гарний переддень Нового року, до нас приїхали подарунки з далекої Німеччини, від нашої постійної благодійниці Людмили Евкен, яка ніколи не забуває про вас, про маленьких діток. Друзями приготувала для вас ось такі гарні подарунки, різні коробочки, буде багато-багато. Зараз я буду вам їх Дід Мороз дарувати, ми так поставимо перед вами кожному на підлогу, і ви будете кожен свій подарунок призвести додому. Щира подяка нашій Людмилі Евкен за її доброту, за її добре серце, що вона завжди не забуває про маленьких діток. І ще раз від неї вітаю вас всіх із святом, наступаючим Новим роком. Зі святом усіх! Діти, тобі дякую! Тобі дякуємо! Дякуємо! Так, щоб діти могли вийти, отако далеко на фронт кожної дитини. Отако, давай, далі. На порядку, перечосніше, коли вийти, мешки, Ти прийшов, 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 ти прийшов
діти дякують тобі всі разом. Дякую! На здоров'ячко! Наша подорож закінчилась. І закінчилася казка. Аплодуйте нам, будь ласка. Ви артистів привітайте, успіхів їм побажайте. З Новим роком всіх! Всі разом! З Новим роком! Тому у вас сьогодні буде багато подарунків. Власне, ви собі заберете, бо ви ще маленькі, скільки